ефірі рейтинг бізнес-новин мережі «Інтернет» за версію першого ділового. У Києві запустився онлайн-сервіс «Yazzie2Go» для економічних поїздок по місту, за допомогою якого автовласники зможуть знаходити постійних пасажирів, а пішоходи – водіїв. Про це пише «Економічна правда». Сервіс запустив киянин Марат Досполов. За словами розробника, ідея сервісу з'явилась через низьку якість громадського транспорту і таксі. Компанія Yahoo до 11 квітня приймає заявки від потенційних покупців інтернет-бізнесу, свого основного напрямку та азійських активів компанії. Американський інтернет-гігант попросив інвесторів повідомити, які саме активи вони готові придбати та скільки вони пропонують за них, а також способи фінансування, умови та необхідні дозволи для укладання договору. Власне, інтернет-бізнес компанії може вартувати близько 3,5 мільярдів доларів. Транснаціональна фінансово-промислова нафтова компанія ПАО «Укрнафта» на початку квітня розпочне виробництво і продаж дизельного палива «Євро-5», яке відповідає параметрам найбільш екологічного класу, повідомляє «Ліганет» з посиланням на прес-службу компанії. Відзначається, що вироблене диспаливо можна буде придбати як у самої «Укрнафти», так і в мережах АЗС її компаній-партнерів. ПАТ «ArcelorMittal Кривий Ріг» відкрило власний склад металопродукції в західному регіоні України у Львові. Це уже шостий складський майданчик компанії в Україні, пише бізнес-портал Deal.ua. Новий склад підприємства вміщує до 1000 тонн металопродукції та охоплює площу 750 квадратних метрів. На його території є залізнична гілка та наявні всі умови для автотранспорту. Розширення мережі дистрибуції дозволяє підприємству вибудовувати довгострокову співпрацю з новими клієнтами за допомогою прямих контрактів в різних регіонах України. Минулого року Туреччину відвідало близько 700 тисяч українців. Цьогоріч туроператори збільшують кількість чартерних авіарейсів на 30-40%. Турецькі готелі готові через відсутність росіян робити знижку на 20-30%. Замість туристів з Росії очікують напливу іранців, індіанців, українців і європейців, повідомив міністр культури і туризму Туреччини Махір Унал. Про це пише газета UA. Цьогоріч, порівняно з аналогічним періодом 2015-го, кількість українських туристів, які відвідали або забронювали тур до Туреччини, зросла приблизно на 15%. Таким був рейтинг бізнес-новин у мережі «Інтернет» за версію першого ділового. Залишайтеся з нами.